Доброго всім здоровечка. Хочу прочитати вам мною написаний вірш на тему старшого брата. «Чи є в нас українців старший брат?» – питає син у тата. «Був Каїн, убивця, вже нема. Нема в нас більше брата. Глухий, сліпий і розуму катма. Не знає бідний, як на світі жити. У себе господарку запустив, а хоче українців нас учити. Кілька століть орді данину слав, привик всім ханам ноги цілувати, коли звільнився із того ярма, вже сам схотів всім світом керувати. Історію украв у нас, і назву Русь собі присвоїв. Хіба можливо все порахувати? Скільки біди цей старший брат накоїв? Брехун, злодюга, чортів син, на світ весь забрехався, казав, що хоче нам добра, а сам за зброю взявся. Підленько, тихо всім брехав, що любить Україну, насправді мріяв, щоби в нас зробити знов руїну. Старанний учень Катерини, Володі, тьоски Іліча, і Сталіна, і всіх, хто з ними, гострили там на нас меча. Не може він із тим змиритись, що українці – це народ, який не змириться із тими, що кида камінь в наш город. Тож хам і скреготить зубами, ногами тупає, кричить, на нас бандитів насилає, грозить війною кожну мить. До того ж Крим у нас загарбав, украв мільярди, землю, флот. Лиш це могло так згуртувати многостраждальний наш народ. Ми труднощів не боїмося, буде в нас мир, буде міцна держава. І світ весь скаже «Слава Україні!» А ми у відповідь усі героям слава.